Біля узбережжя Куби сформувався тропічний шторм Філіп. Біля узбережжя Куби сформувався тропічний шторм Філіп, повідомляє Американський національний центр зі спостереження за ураганами. Як повідомляється, максимальна швидкість вітру в межах шторму досягає приблизно 18 мс. Філіп рухається в північному напрямку зі швидкістю близько 13 мс. Як прогнозують синоптики, стихія, яка вже принесла на Кубу проливні дощі. Буде просуватися від північного узбережжя острова в бік південних регіонів Американського штату Флорида. У зоні впливу шторму також можуть виявитися Багамські острови. Нагадаємо, 22 жовтня е на Британії обрушився потужний шторм Брайан, який супроводжувався сильним вітром і високими хвилями. Раніше, 16 жовтня, на Ірландії обрушився потужний ураган Офелія. В результаті загинули дві людини. За матеріалами сайту Ньюс